Всім привіт! Сьогодні акварельки будемо малювати такий зимовий потяг. Це все буде максимально в скетчевому такому стилі, тому я набираю на кісточку синій колір з перемішку з чорним і малюю ось такий квадратик з колом всередині. Далі це все діло наше буде нібито як прямокутник, тільки який буде віддалятися від нас, тому це все ми малюємо схематично. Тіні завжди накидаю більш на праву сторону. І додаю ось такі віконечка. До речі, доволі непогано. Тут в основному в мене був акцент на тому, що я далі це все просто замалювала кольором, а самі всякі деталі промальовувала просто чорним лайнером. Або можна це все зробити чорною ручкою. Далі набираю таку темно-жовту, здається, так вона називається. Додаю ще туди трохи червоного, як підсвічую низ і праву сторону, щоб було більш красивіше. І віддаляю наш потяг. Це наш потяг буде нібито такий в лісі їхати, всі діли, тому повинно бути доволі таки атмосферно. Набираю ще побільше трохи чорного і малюю верхівку нашого потягу. Там будуть різні такі штучки і сам дах нашого потягу. Тому я не можу сказати вам точно по деталям, що то, як воно називається, але дуже схематично це все промальовую. Далі я малюю дерева, хоча можна було б зробити навпаки, взяти бірюзу, змішати трохи із зеленим, як я зараз зроблю, і зробити фон під ці дерева, тому що я трошечки не в тому порядку зробила, бо я зараз намалювала якісь стовбури. Далі додаю гілочки наших ялиночок, але це все діло можна було бачити, як я зараз роблю, підтушувати, а потім зверху вже наносити ось цю зелень. Але маємо, що маємо. З іншого боку я зробила так само, відразу додаю гілочки. В хаотичних таких моментах також заходжу обов'язково на потяг, тому що ми його не обходимо, ми обов'язково його замальовуємо також якусь частинку. І дивіться, також далі, в принципі, в мене тут ще буде дим з потягу. Да? Я малюю його спочатку з сіро-синім. Буду додавати обов'язково ще білий акрил, тому що без білого акрилу це взагалі буде не картина. Я завжди в акварельки додаю білий акрил, і це просто стандарт, або білу гелєву ручку, або то і то. Підмальовую зараз тінюху під нашим потягом. Також додаю ще якісь більше гілочок, деякі з них намагаюся зробити темнішими, щоб був такий більш контраст, тому що це буде набагато цікавіше, коли ми будемо додавати сніжок на наші ялинки, і ялинка буде темнішою, ніж просто бірюза. Щоб було б темнішим, просто візьміть бірюза, змішайте з зеленою і додайте чорного, і у вас буде такий темний відтіночок. Також обов'язково накидаю везде тінь. Ще промальовую, ще більш темним замальовую наш потяг, додаю на вікна якийсь тінь, на дим. Загалом просто пропрацьовую, знаєте, такі основні моменти, щоб далі ручкою або лайнером можна було нормально пропрацювати це все діло. Додаю білого акрильчику на деякі моменти, де мені, наприклад, хочеться якісь підкреслити біле. Обов'язково на дим додаю білим, я ще буду його пропрацьовувати. І додаю на ялиночку наш сніжок. Просто мазочками, не розтираю особливо, а просто, знаєте, як кладу. Кладу просто акрил на ялиночку. Воно, можливо, спочатку у вас буде трошечки сіріть, але це все з декількома шарами пройде. Тобто можна 2-3 шари додати. Обов'язково додаю бризги в якості снігу. Можливо, вам будуть подобаються більш густіші, тому набирайте фарбу густіше, у вас буде такі нібито аж розтягнуті вони. Або якщо ви хочете, щоб це був просто сніжок, тоді побільше водички будуть такими крапельками, як сніжок. І далі я беру чорний лайнер і це все пропрацьовую. І ось, в принципі, ви далі можете побачити результат, що в мене вийшло. Це суто лайнер і білий акрил, і біла гелєва ручка. Знімаємо ці всі штуки. Це мені дуже подобається, хоча я зараз рідко використовую, а в деяких картинах прям, знаєте, необхідно заліпити скотчем, щоб була біла рамочка, тоді вони будуть гарніші. Напишіть в коментарях, як вам такий зимовий потяг, чи наганяє вам вже якусь атмосферу Нового року він.
Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мене в інстаграм, я там частіше. І до зустрічі в нових відео.